Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! По вашим многочисленным заявкам, тем, кто не успел посадить картофель в мае месяце, и тем, у кого только сейчас появляется возможность, то есть в июне месяце, мы сегодня подготовили агрогороскоп посадки картофеля в июне 2023 года. Еще что хочу сказать, что выбирайте, пожалуйста, не поздние сорта, и даже средние не подойдут. В июне очень хорошо будут расти ранние сорта и получите хороший урожай. К осени все будет очень хорошо. Ну а теперь рассмотрим эти лучшие периоды. Расчеты мы делаем по киевскому времени, и первый период у нас рассчитан — это Козерог, убывающая луна. Сразу же после сожженного пути полнолуния всегда прекрасный результат. И, кстати, очень интересная ситуация в июне. У нас и начинается период убывающей луны, и заканчивается период убывающей луны именно знаком стихии Земли. Итак, Козерог, 6 июня с 7 часов утра начинается благоприятный период и до конца суток. 7 июля очень маленький период с 0 часов и только до 7 часов утра. Далее луна без курса с 7 часов 39 минут до 11:41 и далее переход в другой знак. А тот следующий знак — Водолей, в котором ничего не растет. А теперь еще один вот этот важный период. Это завершающий период. Перед Гекатой у нас будет два прекрасных дня Тельца. Это завершающий период четвертой фазы. Прекрасный картофель вырастает. 14 июня все 24 часа и 15 июня тоже все 24 часа. Вот смотрите, у нас вот какой он агрогороскоп. Очень хороший период, замечательный, потому что есть достаточно времени для посадки картофеля. Кто впервые, кто повторно, высаживайте картофель. Хорошего вам урожая, благодатной погоды и всем крепкого здоровья. До новых встреч на нашем канале. Витаем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра і гарної погоди для того, щоб ви змогли виростити чи повторно посаджений картоплю посаджену, чи картоплю там, де ще тільки є можливість уже посадити в перший раз, також можна висаджувати в червні картоплю по нашим гороскопам. Київський час, і ще хочу додати, що треба вибирати ранні сорти для того, щоб ви встигли до осені гарний врожай картоплі отримати і закласти її на зберігання. І знаки ми підібрали саме для тієї картоплі, яка буде зберігатися. Отож, розпочнемо ці періоди. У нас, до речі, дуже цікавий період. В червні місяці розпочинається спадаючий місяць зі знаку стихії Землі і завершається перед Гекатою. Телець буде. І зараз ми з вами ці періоди розглянемо. Починається перший період зразу же після спаленого шляху місяця в Козерозі. Спадаючий місяць 6 червня, 7 години ранку до кінця доби. І 7 червня маленький період, але є з 0 годин до 7 години ранку. Далі вже буде працювати енергія місяця без курсу. 7 години 39 хвилин до 11:41. І ось той період, який я говорила. Це ще один спадаючий місяць. Кінець четвертої фази. Прекрасно для картоплі. 14 червня всі 24 години. 15 червня всі 24 години. Ця картопля буде гарною, багатою на врожай, і вона буде добре зберігатися. Ось такий він весь у нас агрогороскоп посадки картоплі в червні 2023 року. Бажаємо вам гарної погоди, гарного врожаю картоплі і здоров'ячка всім. До нових зустрічей на нашому каналі!